Тую русалку, що покохав я змалку, бо в одяній царівні нема на світі рівні. Собі усього ж воду, так і знайду ту вроду. Я марила всю ніченьку про тебе, мій паниченьку, ронила сльози дрібні, збирала в кінви срібні, без любої розмовоньки сповнила в щечко новоньки, оскінь на два червінця, полються через вінця. То сей у вас болоть кохається у злоті? Найкраще для русалки сидіти край рибалки, глядіти неборака від сома та від рака, щоб не відгризли чуба. Ото й розмова люба. Вже розгнівився? А я щось знаю, Любчику, хороший душогубчику. Де ти барився? Ти водяну царівну зміняв на мельниківну. Зимові довгі ночі, а в дівки гарні очі. Недарма паничі носить дукачі. Добре, я бачу твою удачу, вдачу. Та я ж тобі пробачу, бо я ж тебе люблю. Ну, мир миром, поплили понад виром. На виру-вирочку, на жовтому пісочку, в перловому вірочку, завівся в таночку. Хто тут бентежить наші тихі води? Стидай, садочко, водяні царівні, танки заводити з чужинцем сором. Він, батьку, не чужий, ти не пізнав? Все ж той, що греблі рве. Та знаю, знаю, не рідний він, хоч водяного роду. Зрадлива і лукава в нього удача. Навесні він нуртує, грає, рве, зриває з озера вінок розкішний, що цілий рік виконують русалки в своєї рівненькі береги. І старощам моїм спокій руйнує. А влітку де він? Де тоді гасає, коли жадібне сонце воду б'є із келиха мого, мов гриз неситий? Де він тоді? Тоді я в морі, діду. Еге ж, тоді б у морі, а мені, якби не помагав мій друг одвічний, мій щирий приятель, осінній дощик. Прийшлось би згинуть з парою. Татусю, не може пара згинути, бо з пари знов зробиться вода. Яка ти мудра, іди на дно, доволі тут базікать. Та зараз, тату, вже ж його немає. Я розчишу поплутаний сіп'ях. Ну, розчиши, я сам люблю порядок. Чеши, чеши, я тут підожду, поки скінчиш роботу та побрав лататця, щоб рівненько розстелялось. Та килим з ляски розшивай гарненько, що той порвав, пройдись. Добре, тату. Сховайся за вербою. Попливемо з тобою ген на розтоки, під бистрі лотоки. Зірвемо греблю рівну, утопимо мельниківну. Ой, зачепилася за дуб торішній. То все ти так? Ти, клятий баламуте, ще знатимеш, як зводити русалок. Оскаржуся я матері твоїй, метелиці гірській, то ночувайся. Поки
еще буде, я ще нагуляюсь. Прощай, Русалко, вспомняй до навки. Іди на дно, не смій мені зринати, три ночі місячні поверх води. З якого часу тут русалки стали невільницями в озері? Я вільна, я вільна, як вода! В моїй обладі вода повинна знати береги. Іди на дно! Не хочу! А не хочеш? Їдай сюди вінець переломий! Ні, тут дарував мені морський царенко! Тоді вінця не прийдеться носити. Озане послуг забере тебе той, що в скалі сидить. Ні, любий тату, я буду слухатись. То йди на дно. Та йду вже, йду. А бавитися можна з рибалкою? Та вже ж про мене маса. Чудна ти дочка, я ж про тебе дбаю. Осикою та терличем лякає. О, а